escucho música y no podré más los sujetos. Yo no escucho con la máquina, su inversión, disimilismo, la coherencia y nuestra comunidad. La segunda parte de la universidad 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 de
представляє лівосторонній загар вашого ведучого. Також дякую Апексбанку Чернівецької регіональної дирекції по вулиці Худякова, 4, всі види банківських послуг. Вікна, двері, рояль, виготовлення та встановлення дверей та вікон, якість достойна королів, адреса міста Чернівці, Комарова, 8А. Почнете! Ще два друзі, зберіться. Особливо подяка з допомогою в організації турніру КВН «Віват Академія», директора комунального житлово-експлуатаційного підприємства номер 9, як ви вже здогадалися, депутат Дмитро Паладян, його подісвят вів журі. І дякуємо також останнє, це пейнтбольний клуб «Карантин», який предоставляє нам шарики, винтовки та прочу полезну утварь. Йому подісвят. Ми подивимося і бачимо увірений кивок від наших звукачів. Вагазу звукового операторів готова. Ось якої дуже подобається тваринам і жінкам. Почнемо ми хвилю з тебе. Піднімаємо руки, ідемо далі, ну відповідно Мадонівна, Патиковишина і так далі, і закінчуємо оцим гарним паном, який сидить в полосатій футболочці. Окей, руки. І так, починаємо нашу велику ковенівську хвилю. Раз, два, три, раз, давай, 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 поїхали! Єс! Больше треба було для того, щоб запустити музику в прямий ефір. Раз.
Мене 12, я тебе вже півгодини тут чекаю! Доброго дня, сержант Мельничук. Ви порушили статтю 221 пункт 3. Пройдемте у машину для складання протоколу. Сержант, а може якось договоримося, а може 100 гривень, а? Ні, в якому разі, ми чесні, гроші не беремо. А в Чернівцях, можливо, ви все-таки зустрічали таку ситуацію. Де вас? Алло! Ти де? Яка вже година, ти бачиш? Скоро 12-та година. Бігом іди! Швидко! Ну що ж, шановні друзі, що я можу сказати? Наші Чернівці – це реально європейське місто. Хоча апаратура в нас не європейська, але ми європейське місто. Давайте самі оцініть. У нас є свій Колізей на площі Філармонії. У нас є свій Біг Бен на центральній площі. Та мало того, у нас є Ейфелева башня на Цецино. Ага, і півміста з румунським паспортом. З помилками. Дякую. Давайте подякуємо команді «Версія 1-8-1». Яка, незважаючи на технічну складність, вирішила виконала таку важку перевірку. Програма «Версія 8-1» висловлює подяку декану Чернівецького факультету Національно-технічного університету Харківський політехнічний інститут, кандидату технічних наук, професору Матієсі Василю Миколаївичу. Дякуємо! Ваше признання, шановні друзі. Давайте подивимося наших звукачів, які піднімуть палець до гори, якщо працюють всі мікрофони. Є все? Один, два, три, чотири, є? Ще секундочку. І так, шановні друзі, легші мікрофони ми здаємо на утилізацію. Розберіться, пожалуйста, з ними, будь ваша ласка. Хорошо? Ну і поки що, по стандартній традиції. Давайте зробимося. Давайте зробимо наступне. Ми запрошуємо на цю сцену. Давайте зробимо те, що ми ніколи раніше не робили, все, що зараз відбудеться, абсолютний імпровіз. Давайте запрошуємо на цю сцену команду екскаваторів і проведемо з ними розвитку. Отож, запрошується Іван. Запрошується на сцену. Хорошо, далі. Три. Сюди. Піво, быстренько. Тут є команда «Гарбіс Бари», де сюди пробігала. Також запрошується на сцену. Гадіть команду «Гарбіс Бари». Так, далі. Піднімаємося на сцену, зараз зробимо соляночку. Піднімайся. Всі кавенчики ми зараз запросимо на цю сцену. Так. Дініс Ковлів, де?
Дядя Денис? Как вам будет Денис? Есть? Yes, а, да. Есть, хорошо. Так, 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 окей. Только не звали, еще раз запрошуйся на сцену. Сейчас вам попробуем складу. И. Так, разве покажу, важно все. Давай еще задеем пару человек. Окей, есть? Хорошо. Один, два. Давайте зробимо наступним чином. Деко вам наконец Вісбаден, швиденько знайдіть її за кулісами, знайдіть Вісбаден. Давайте запросимо ще також дещо менченьки. О! Давайте, давайте, швиденько на сцену. Вистрійко, вистрійко, вистрійко. Сюди, сюди, сюди. Ми зараз крадемо команду КВ. Бивші КВ-чики. Шановні друзі, наставник та керівник КВ КВ. Ну, давайте просто, просто на сцену та справи. Тобто учасник ось прилюдні, вистрійко на сцену, вистрійко. Зараз, зараз, зараз ми накидаємось. Ще на сцену дуже вистрійко, на сцену дуже вистрійко. Хорошо, хорошо. Так, вистрійко, вистрійко, вистрійко. Приймемо участь. Окей. У нас є імпровізований невеличка команда. Зараз ми зробимо що. Ви на сцені візьміть мікрофон, який стоїть ось так. Зараз ми візьмемо пару запитань залу і ви будете додати до гарна, як на комедійській розвідці на них майокті. Що ж я пропустив таких ролів? Всі втроєм вистріка його на сцену. Команда КВН без фото. Також іде на сцену приймати участь. Хорошо. Окей, дорогі друзі, тепер я з вами почувствовано говорю так. Ваша задача, окей. Наша задача от така, задати цікаве запитання, їхня задача відповісти. Є запитання залу, можливо? Окей? Є, хорошо. Будь ласка, представтеся. Максим задає питання, будьте ваші. Ребята, как вам быть на пенсии? Еще раз запитание. Как вам на пенсии? Питание за экскаменщиков. Как вам там живется на пенсии? Тут я на Васильевича экскаменщики. Хорошо, зараз мы вас заедем. И кто-то сюда. Итак, повторим запитание. Ребята, как вам живется на пенсии? Так же самое, как на КВН. Окей. У нас запитание. Від самої маленької учасниці. Тому, будь ласка, давайте зробимо музичку більше і послухаємо, що ви тут запитаєте. Thank you.
тобі не легко запрошувати на експедицію. Окей, друзі, я думаю, що час вийшов, час задати запитання. Окей, поїхали. Проблеми не
Так, це нам допоможе, бо куріння
в оточенні. Мій дід дивиться відеокліпи таким суворим поглядом, що дівчата починають прикриватися. Уявіть собі, працівник бетономішалки приходить додому. Люба! Що в нас вдома є їсти? Не знаю, любий, сама тільки з теницю прийшла. А у нас випадок куди в садку? Мішка, дивися, ми ці вірші вчили цілий рік. Тут зібралося багато гостей. Давай, не підведи. Я дубовича села. Давай. Я дуб. Міша, ми через такого з роботи вернути. Давай, зберися. Я дубовича села. Давай. Я дуб. Міша, що дурний? А я обізявся. Та що перший раз, чи що? Давай, зберися ти сюди. Оча, села. Давай, села. Я дуб. Та де я дуб? Ти смиранка. А чо я маю за ці вірші, якщо я дуб? Якщо я дуб? Випадок у лісі. Доброго дня. Ви вірите в управління охорони природи? Та ні, не вірю. Ага. І ви не знаєте, які штрафи за вирубку лісу? Ні, не знаю. Ну то візьміть, почитайте літературу. І на 6 вечора приходьте в наш районний суд і станьте ближче вас фотографую, щоб всі виділи, хто краде ліс. Але поки що наші гуцульські рятувальники лише на початковій стадії вивчення англійської мови, отож дивимось. Місю, місю, дивіться, сердники мені принесли з Італії, дві їх запалюють. Я вам сердники одорог не прирати, бо згоріти може хата. Що горіло? Ай! Не махай, не треба. Do you speak English? Дую, бо спік палець. Repeat. Я не рікну, то мені п'яти не хочу в таку морі. Sit down, sit down. Що він сказав? Сідай, дав, сідай. How are you? Я не хаваю, я на роботі, я пожарник. Are you married? Я не married, я виправ, що я маю з ним робити? Fire. Який фаєр, лов, який фаєр, не бувай нічого душі, я бажаю. Ну і на завершення нашого виступу маленька політична кола. Українська держава як тісто. І щоб воно піднялось, треба гарного пекаря. З любов'ю, команда Коранського вкрати! І давайте з таким же самим гарним
Так, три відмін. Чувство зустріне кого-то квен? Нідра! Бачили вас, шановні друзі?
дорогі друзі, ваші аплодисменти і ще раз. Виготовиться команда КВН, яка офіційно була спонсором «Конца світу» 2012 року. І команда КВН 2012. Ваші аплодисменти. Команда КВН 2012. Півфінал. Дубль 2. Попробуємо. Ну що ж, доброго вечора, чернівці! Вас вітає команда КВН 2012! Ну і по традиції, тріпішіть цепочки. Тож зараз на цій сцені появиться лауреат пікап конкурсу «Ейкінцінка, давай покатаємося у моєму машині» 2012. А також переможець сексуального турніру. І це шоу «Все» 2013. Саша! Короче, пацани, мене це задовбало. Через вас цей КВН мені ніякої лічної жизни. Взагалі. Мене це поміняється з дня на день, а я хочу отношення, я ж чоловік. Тому моя майбутня влежа. Я знаю, що ти сидиш зараз із залу. І слідуєш хіптяра спеціально для тебе. І я до тебе, моя кичка, сексуально підійду. Акуратно і приятно я тобі привіт скажу. Ти подивишся на мене і попросиш повторити. Постаралися я тихенько і повільно говорити. Я тарашанський заєць. Я трохи замикаю, коли бачу тебе. Стоп, Саша. Ти що, за мене себе бачив на цій сцені? А ти що, сподіваєшся? Спорим, що зараз люба це по всьому залі заплатить мені за пиво? А давай спорим. Поїхали. Олюся, дай інтрижку. Це підійде? Хороше, починай. Роботи. Вибачте, що я такий молодий до вас звертаюся. Не посумнівай. Я сам не міськовий. Саша! Не зривай виступ, вернись на сцену, не позорь нас. Ну що, шановні друзі, а поки з нашого очередний раз відпрошу гроші на пиво своєї сестри, ми починаємо! Тяжкі професії бувають скрізь. Отже, уявіть собі консультанти Ейвон з парку Шевченка. Ну що, по чуть-чуть? По чуть-чуть. Наступна ситуація могла трапитись з кожним. Уявіть собі, бабуся у маршрутці. Ти чого сидиш на моєму місці, паразит? Бабусю, що з вами? Пуста маршрутка, сідайте, де хочете. Я хочу сидіти тут, це моє місце, устань. Що ви взяли? Де тут написано, що це ваше місце? А я для кого тут лезія нашкрябала? Петровна! Ну що ж, ми продовжуємо фантазувати. Магія серед нас, уявіть собі, Гаррі Поттер на зеленому ринку. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а у вас є сови? Ну, є сови, але вони не магічні. А та мені пофіг, які мені головне, щоб не шею ловили, а то в мене на коті вони діє. Продовжуємо фантазувати.
кажу, ти чого вийшов? Понімаєте, Маврисько, я зрозумів, що словами вас не взяти. Того магія тіла. Почитав я ту книжку. Добрий вечір. Візьми, будь ласка, я вчора забрав, вибачте. Добрий вечір, візьміться, будь ласка. Ви простіть мене. Та Бог простить. Та Бог простив, я казав його у першому писанні. Уявіть собі, консультант у магазині техніки. Доброго дня, мене звати Ігор, я можу вам допомогти? Да, доброго дня, ви можете мені щось розказати про цей телевізор? Оцей телевізор? Ти що, говориш? Та цей телевізор у нас на складі три рази падав. Я його оцими руками лічно паяв. Там кінескоп слабого здають. Понятно, а може той холодильник? Оцей холодильник? Ти з головою дружиш вообще? Та я цей холодильник навіть врагу не посоветую. Та що там врагу, я його навіть своїй тещі не куплю. Ігор, я не поняв, ти чого тут я тебе уволив? А це взагалі казало, він людям ліві кредити оформляє. Руйнуємо стереотипи. Уявіть собі, москаль у Львові. Слава Україні! Стоп, я вже вчив. Блін. Салу слава! Нет. Героям салу. Блин, нет. Салу, точно. Салу. Что? Смерть пирогам. Дорогі друзі, останнім часом стало модно проводити різні кастинги та конкурси. Хочу уявити собі конкурс на найкращого гаїчника в місті Чернівці. Ну що, доброго дня. Почнемо з першого завдання. Уявіть собі, ви стоїте на трасі, летить тонірований хамер з номерами 777. Ваші дії. Зупиняю, попрошу, щоб дикнув трубочку. 100% п'яний. Ні, я пас. Я другий раз на Рошанського лісу пішки вертатися не буду. Добре, наступна ситуація. Пішохід перебігає вулицю на червоне світло. Ваші дії. Зупиняю транспортний рух, штрафую пішохода. Доганяю машину. Знімаю пішохода з бампера, штрафую обидвох. Ну що ж, і на кінець екстремальна ситуація. Ви зупиняєте п'яного водія, і він вам пропонує хабар 500 гривень. Я випишу йому штраф, заберу проводним розбиратися в суді. Та що ж я не людина, чи що? Чого все думаєш, що якщо гаїчник, так зразу візьми? Ну спішить людина, ну випив трошки. Ну що, я п'яний не їжджу, чи що? Та по наших дорогах взагалі два рази не страшно їздити. Возьму, звісно. Дорогі цепи, і що хотілося тобі сказати в кінці? Якщо мені сьогодні нічого не вигорить, то я сильно не розстроюсь. 17 років не розстраюся і сьогодні не розстроюся. Тому що на 2012 свято! Ми висловлюємо подяку ректору Буковинського державного фінансово-економічного університету, доктору економічних наук, професору Прядку Володимиру Васильовичу. І так, мої друзі, зараз гучними оплесками зустрічаємо, як казав учасник попередньої команди, файних цирбачок. Отож, друзі, жіноча смірна Чернівців, ваші області.
прекрасному празднику посвящается. Как все делается? Попова мне на день рождения. Девочки, это что за Т1? В смысле? Что за фигню вы показываете? Между прочим, Александр, это танец гордой шотландской нации. Да вам повезло, что в зале ветра нету, а то бы все увидели гордость украинской нации. Вы понимаете, что я в этой юбке выгляжу как баба? Вам смешно. Я пока сюда шел, мне из машин сигналили. Подцепить меня хотели. Саша, не льсти себе. На тебя даже Виталька не поведется. Закрой рот, приветка. Я тебе вчера вечером что сказал? Еще по 50 спать, завтра игра. Да нет, до этого что сказал? Закрой рот, приветка, я тебе вчера вечером что сказал? Да. Как сказала бы Салли из фильма «Обливион», вы досі успішна команда? Так, ми успішна команда. Ну тогда начинайте. Недавно была панчена, гнала беса. Зарядка в церковной школе. Так, девочки, построились, ноги на ширине плечей, зарядку начинай. И раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Но бабушка была против. Но я все равно набила ей татуировку. Девушка, которая встречается с агентом, с люди в черном. Мама, где ложишься? Но вся печаль начинается, когда отец семейства произносит фразу «Не треба нікому платити, я сам все установлю». Андрій, ти, звісно, не обіжайся, але ти казав, що ти сам зробиш холодильник. І тепер ми в ньому розігріваємо курочку. Свободно. Девочки, что вы в термин вообще? Давай сейчас я его валю.
Так, а ну заткнулись. А то сейчас всему залу расскажу, что вы колготы на гуманитарке покупаете. Ты чего плачешь, дружки? Считаю, что и в реальной жизни женщины гораздо смешнее мужчин. Но посудите сами. Только женщина может выщипать себе брови, чтобы потом нарисовать их карандашом.
Только женщины могут носить колготы и хранить в них лук. Только женщина в 5.45 может сожрать все, что есть в холодильнике, потому что она не ест после 6. Только женщина может пойти в солярий перед поездкой на море. Только женщина может быть тещей. И, наконец, в жизни бесконечно можно смотреть на три вещи. Как горит огонь, как течет вода и как паркуется женщина. Сайт «Положецкая сборная Черновцов». И Александр. Бешенцы ломаться! Чернівців та команда КВН «Бейсбалла» висловлює подяку секретарю міської ради Михайлішеву Віталію Михайловичу за сприяння у прийнятті участі в іграх Міжнародного союзу КВН творчого об'єднання «АВІ». Ну що, за славу та чорушу батьку можна сказати команді на сцену! Від нашого вельмишановного журі. Отож, першою виступала команда КВН версія команди на сцену «Отставить». Ні, «Отставить». Команда версія 8.1. Будь ласка, бали. 5, 4, 3, 3, 5 і 1 штрафний бал. Дякую. Команда КВН «Стоп». Не штрафний. Отож, друзі, дякуємо голові журі, компенсація за технічні проблеми, плюс 1 бал від голови журі. Наступна була команда КВН «Стоп кадр» з міста Берегове. Отож, оцінки наступні. 4, 5, 5, 5, 4, 4. Дякуємо. Команда КВН «Нітро». 5, 5, 5, 5, 5, 4. І оцінки 5, 5, 5, 5, 7, 4, 5. Останнє виступала наша жіноча перлинка, жіноча збірна Чернівців. І оцінки за перший конкурс 5, 5, 5, 5, 5, 5. Правильно. Ну що ж, команди, відправляємо збінувати до наступного конкурсу, який буде називатись «Сумачеча весна». І першою на цю сцену ми з задоволенням запросимо команду КВН, яка представляє «Берегомет». І вона висловлює подяку. Колега Славкат висловлює подяку Анатолію Івановичу, їхньому чудовому керівнику та наставнику. Отож, друзі, задоволення. Команда КВН, «Стоп кадр», ваші оплески. Доброго дня! До вашої уваги гурт, який називається «Пара ненормальних» шансоністи-куплетисти, які на ходу складають пісні. Ну що ж, дорогі друзі, поручи більше аплодисментів, а? Дівчинка, хочеш потриматися за мій гріф? А? Є? Ну що, як тебе звати? Мене Наташа. Наташа? Є, бачиш? Наталія!
Дякую, дякую. А яким ви мобільним оператором користуєтесь? МТСом. Там МТС присвячається МТС. МТС. Як я малий збирався на весни, я думаю, чужу, а в мене наш.
шапці Адідас. Добрий день, мене звати Ігор, і я купую щось на Калинці кожен день, даже в понеділок. Купив на Калині супервані джинси, кажуть від таких, це ще це чіпси, виглядає ніби потерто поношено. Оказується, реально потерто поношено.
І так, дорогі друзі, ця пауза просто ідеальна для того, щоб продекламувати трошечки наших спонсорів. Турнір «Ривад Академія» виражає величезну подяку компанії «Вікна, двері, рояль», вилучення та встановлення дверей та вікон, якість достойна кормів. Адреса міста Чернівці, вулиця Комарова, 8А. Підтримка також зроблена за допомогою відборного клубу «Карантин». І мережі особливо подяка за допомогу організації турніру КВМ «Ривад Академія» директору комунального підприємства номер 9 депутата першодневої районної ради міста Чернівці Паладянову Дмитру Володимировичу, ваші області. І так, давайте зробимо невеличкий батл. І так, оскільки між кавенівськими командами проводиться конкурс, чому його не просто між полювальниками? І так, звукач, будь ласка, музичку менше, якщо можна. Давайте перевіримо, якого з болівальників більше, за яку команду найбільше прихильників. Я чув, що команда КВН «Нітро» має найбільшу кількість болівальників, правда? Окей! Далі, хто боліває за жіночу збірну, прямо зараз аплодисменти! Дуже цікаво, можливо, гості зберегувати, привезли до себе трошки болівальників. Берегомет, ваші області! Окей! Чернівецький факультет Національного технічного університету КВН, версія 8.1. Окей! І команда КВН 2012, ваші області! Дякую, друзі, для вашої області, дякую за вашу підтримку. Нарешті звук, команда звукооператорів нічого не може зробити. Ну, давайте зробимо наступним чином. Запрошуємо до підготовки наступну команду, команда КВН, жіночу збірну Чернівців. Жіноча збірна Чернівців – це області в дану секунду. Сегодня я вам расскажу свою невероятную историю общения с девушкой. Все началось еще в детском садике. Яночка, ты мне очень нравишься. Давай дружить. А у тебя есть машинка? Уже тогда я понял, что женщинам нужны только бабки. Нет, у меня нету машинки. Ну и тусуйся со своими бабочками. Я перейду к Виталику, у него жив на радиоуправлении. Далее была школа. Дискотеки в спортзале, первые поцелуи. И именно тогда я встретил ее. Ее звали Ким, она переехала с Кореи и поселилась по соседству. Но наши отношения не продлились долго из-за одного случая. Пропала собака, живущая в нашем дворе. Она
дома, и свой выпускной я провел с ней. Девушка, я извиняюсь, что прочим музыкальный номер показываю. Вы бы не могли уйти со сцены? Я извиняюсь. Итак, свой выпускной я провел с ней. Сашка, пойдем на свет печать. Пойдем. Представляете, сколько я выйду на выпускной. Началась студенческая жизнь. Первая пара, первый зачет, первая студенческая дискотека. Люда была прекрасна, как Афродита. Ее улыбка была божественной. На ее бедру разливались волосы, и от одного ее взгляда замирало сердце. Она была практически идеальна. Я даже попытался научить ее хорошим манерам. Люда, перестань себя вести как мышка. Ты можешь не орать, а нормально общаться. Мам, что ты ставил буйку около ступа? Кто так буду меня танцевать? Ну ничего, не вышло, нам пришлось расстаться. Долгое время у меня не было никаких отношений. И вот мне однажды в ВКонтакте написала симпатичная девочка. Не хочу ли я встретиться пообщаться? Ничего не подозревая, я согласился на встречу. Глеб, Антон, Саша, Юра и Миша на семинаре побывали у нас. Глеб, Антон, Саша, Юра и Миша застрахуют любого из вас. Вставай! Поротит голову на вкать. Вставай! Вербуем мальчиков, вербуем девочек. Вставай! Мы дозвонимся к вам до вас. Вставай! Давайте встретимся и пообщаемся. Вставай! Вот я попал в эту неприятную ситуацию, и мне пришлось как-то выкручиваться. Хорошо. Я согласен стать вашим страховым агентом, но у меня есть маленькое условие. Приходьте в субботу на 6 вечера в наш храм, станьте выше до Єгови. Ну что же, вот и тоже. Я общался со многими девушками, но ни одной из них мне так и не завязалось серьезных отношений. Зато завязались несерьезные сразу с семерыми. Весна пришла, весна, солнце дарит лучи и тепла. И сейчас ты начнешь давно, дарят любовь, больше не идет и зимний дождь. Ты меня всегда не снова ждешь, поцелуемся под луной. І далі зустрічаємо команду, яку весь вечір переслідують технічні складнощі, але яка знайшла в собі повну кількість сил при перевороті. Отож, команда Квен, 8-1 версія, ваші оплески! Забудемо про те, що вони знайшли сили перевороти технічні складнощі, ніяк! Команда КВН 2012 виручає своїх друзів версія 8.1. Отож, друзі, ваші області команди КВН 2012.
Найщасливішим днем для кожного чоловіка є народження його первістка. Отже, команда КВНД 2012 представляє юні батьки під роддомом. Юні папаші під роддомом стоять. Хто він буде, сина чи дочка, знати світло хотять. Люди приносять свої подарунки кожні декілька днів і залишають пустими палати для нових щасливих батьків. Ну що, лише, так? Олюська! Олюська! Ну, і? Тише. Зараз прозвучить її улюблена пісня, і вона буде знати, що я прийшов. Діма? Олюська, привіт, це я! Це все для тебе! Сашенька! Саша! Сашко! І що? Спокуха, ребята, щас. Ще щось дивиться. Щас прозвучить пісня, під яку ми з нею перш зайнялися кохання. Please welcome Patrick Ocean. Сашка, сонечко, я тебе кохаю. Зіна? Зінуля! Ну, і стопе. Є корона фразочка. Зітка, ку-ку йолки. А що ж така тишина? То, напевно, моє вражає. Сашка, сонечко, не переживай. Я з комендантшою договорився, нам виділять комнатку в гуртожитку. Будемо жити як королі. Олюська, спеціально до твоєї виписки я купив загородний дом з великим басейном. Зінка? Поршкає. Мужик, це мій поршкає. От ти бачиш, як за тебе люди переживають. Сашенька, я знаю, ти мене просила не співати, але ти мусиш це почути. Шановні друзі, слабонервних, я попрошу вийти з залу, тому що зараз буду співати. А для тих смілих, які лишаються, нагадую, що в залі працює врач. Цілий тиждень ти в палаті, ходиш там собі в калаті, як би поскоріше повернулася назад. Щоб мене не покормила, постирала, переділа і на пари відпустила, треба ж далі нам здавати. А студенці щастя, завжди залі і бродом, щоб до своєї милої я із квітами прийшов. Ось студенці щастя. Вже йду! Що це за сподіння? Що це робиться? Що я бачу? Я не можу на це дивитися! Закрийте двері! Там жінка рожає! Чуєш, мужик, що це в тебе? Газети? І що ти робиш? Кидаю пісні свої зінці на стінку. Чуєш, мужика, ти не знаєш взагалі, що кращий подарок – це подарок, зроблений своїми руками. Не проблема. Зінка, пісня спеціально для тебе. Винеси гітару. У нас немає гітари з колісами. Зінка, у нас немає гітари за колісами. Нічого, співаємо так. Коли яблуні розцвітуть, я прийду до тебе п'яний. Ти подивишся, а я вже тут, стою з босими ногами.
ти скажеш, як хорошо, що ти прийшов уранці. Ну тільки я не пойму, де ти дів своїй хаті. Коли випишу тебе, я прийду тверезі, подарю тобі білки із сусідської берези. Ти візьмеш ті гілки без скандалу й свару, бо за довгі роки нам перші це подарок. Сашенька, я тебе дуже сильно люблю, але, будь ласка, перестань виносити мені мозок. Ти попросила, щоб я тобі сьогодні приніс цвітні відінки. Я їх два тижні шукав по хаті. Олюська, я, звісно, вже нічого не маю проти, що твоя мама приходить до мене постійно в гості. Ну скажи їй, що, може вона перестане з мене квартплату наконець брати? Жінки, ну ми вас капець не понімаємо. І що ви хотіли сказати даним музичним номером? Шановні жінки, так, під час вагітності ми вас не розуміємо. Але що б не сталося, яка б ситуація не була, ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку та любов. Лене пісня плаває, плачете звучить. Наше серце співає і стихає на вечір. А як вечір стане і дитина засне, мати спати не буде, її сон береже. Викликається пісня, серці радість у нас. Ми жінок зрозуміємо, переживши цей час. І слова цієї пісні все навкруг ожива. Тож давайте співаємо ці прекрасні слова. Команда КВН 2012. Співаємо не голосом, співаємо серцем. По суті, де-факто була остання команда КВН, і з радістю хочу сказати, команда КВН на сцену! Отож, друзі, як ви бачите, команда КВН, версія 8.1 через певні технічні несправності не змогла виступити з останнім конкурсом, проте ваші аплодисменти зможуть зробити їм трошечки меду на душу. Тепер ми б попросили наших вершановних журі поставити оцінки за останній конкурс, який має назву «Сума Чечі весна». Отож, першою виступала команда гість з міста Берегомет, команда КВН «Стоп кадр». Ваші оцінки. Отож, 3, 4, 4, 4, 3, 4. Дякую вам. Другою виступала команда КВН «Нітро». 5-4-5-4-4! Дякую! Команда КВН «Жіноча збірна Чернівців». 5-4-5-5-4-5! І команда КВН 2012. 4-4-5-5-4-4! Дякую нашому виконавчому журі! І оскільки у журі вже знаходиться мікрофон, алло, студія! Прийом! Журі, на зв'язі? Я хотів би зауважити вам, шановний ведучий, що з тієї команди, яка виступала, що ви знаєте, що в нас є технічні негаразди, які, на жаль, переслідували команду «Версу-1».
хтось. І ми... Показати, що я виновив служника. Ну, нарешті ви зрозуміли, кого я тут питаюсь продовірювати. Так ось, після того, як журі обговорило цю проблему, ми прийняли рішення винести команди версії 8.1, середній бал, це 4 бала, ну, від кожного. Отож, оцінки команди версії 8.1, 4 бали, дякую. Ми переходимо до десерту, це загальні оцінки за 2 конкурси. Пані Тетяна Мановівна, у якої мікрофон? Понесли оцінки? Переходимо до наших спонсорів, шановні друзі! Останні аплодисменти зараз зазвичай саме для них. Штурхні свою сусідочку, щоб вона посміхалась більше. Отож, спонсор нашого свята – вікна, двері і рояль. Виглядення та встановлення дверей – якість достойна королів. Особливий спонсор нашої гри – Дмитро Паладян, йому також аплодисменти. Окей. Апекс-фанд, Чернівецька регіональна дирекція вулиця Ходякова, 4. І підтримка бейбельний клуб «Карантин». Ну і куди без нього? Генеральний спонсор гри, особливий партнер та спонсор колегарна збірна Чернівців «Кафе-бар» у Петровича. І так, загальні оцінки за 2 конкурси підсумовуються. Тому ми перейдемо до останнього, ну, прям чесне слово, останніх спонсорів. Генеральні інформаційні спонсори турніру КВН «Приват Академія» – це газета «Молодий Буковинець» та «Чернівці», радіостанція 103.9 FM, вуличне радіо та облдержтелерадіокомпанія. Прямо трансляцію здійснює інтернет-канал «Чернівці ТВ». Окей. Ще хвилину назад до єдкого зауваження голови журі я би сказав про посередствія гри, але зараз я розкажу про наслідки нашої гри. Отож, переможець фіналу отримує право представляти Буковинський клуб КВН Міжнародний Кліга Союзу КВН та творче об'єднання АМІК в наступному сезоні. Це фестиваль КВН в місті Сочі, вища відкрита телевізійна ліга, Слобожанська ліга АМІК, місто Харків, міжрегіональна Дніпровська ліга, місті Дніпропетровськ. Всі ці ліги будуть відмічені нашими командами. Ваші області, шановні друзі! Давайте поаплодуємо Тетяні Манолівні, нашому волонтеру. Для каталізації процесу, для прискорення, Патрік Ковшин, зроби щось там, щоб було скоріше. Він вже все закінчив. Yes. Так, ви знаєте, я хочу розказати принцип, по якому працює наше журі. До судді попала справа, приходить секретарша, каже: пане суддя, ви знаєте, тут прийшла до мене сусідка по цій справі, вона принесла 5 000 доларів для того, щоб вирішити питання. Той каже: ну добре, залишаю. Залишив. Через день приходить водій, каже: пане суддя, до мене звернулася друга сторона протилежна. Вона каже, дає 10 000 для того, щоб вирішити це питання. Суддя подумав і каже: ти знаєш, віддай від цих 10 5 000, і ми будемо рішати по закону. І так, сподіваємося, що рішення буде прийнято також по закону. Тож результати. Отже, шановні друзі, дозвольте мені оголосити місця. Ну, не тільки місця, а й загальні бали. Отже, за оцінки за першу гру. Перепрошую. Отже, оцінки за другу гру, тобто цю сьогоднішню. Стоп-кадр. 49 балів. Версія 8.1. 50. Команда «Нідро» – це Чернівський коледж дизайну та економіки та 2000, команда 2012 БДФУ. Взяли по 56 балів. Ну і команда, яка після цієї гри може заявити офіційно
що жодна тварина все ж таки не постраждала, я маю на увазі купесика. Жіноча збірна Чернівці, 58 балів. Ну і, шановні друзі, загальні оцінки по сьогоднішній грі. Отже, вони наступні. Команда «Берегомет», стоп-кадр, 105 балів. Версія 8.1, 94 бали. Ну і, шановні друзі, дозвольте мені оголосити переможців, скажімо так, призерку. Трійку призерів. Отже, третє місце. Команда «Нітро», 113 балів. Ну, ви знаєте, обично після цього зазвичай називають друге місце. А я хочу вам трохи потримати інтригу і сказати таким чином, що перемогла команда, яка все ж таки не образила собачку. Жіноча збірна Чернівці, 116 балів. Ну і команда 2012, це друге місце, 114 балів. Тобто, друзі, дякую голові журі Паскалю Олександру Євгеновичу за оголошення результатів. Лишилося сказати лише одне. Чекаємо вас на наступній грі, яка відбудеться 14 травня тут. Зал – це ваші команди, команди – це ваш зал. Обласні! Дякую всім! Чекаємо вас на наступних іграх, де я всім дякую!